turn back to Philippians 2. Далі продовжуємо другий розділ по Филип'яну. Yeah. We start tomorrow at 5 and go to Yeah, 8. sure. Yeah. 5 to 8. Yeah, I'm just here. Друзі, дивіться, бо я вже позвонив до наших музикантів, все. Тут буде заняття до 4:40. Якщо ми з 5 до 8 завтра займаємося нормально, всі буде? 5 часов? Так, з 5 до 8. Бо, так. Okay. 17, Yeah. And then tomorrow morning, what time? The breakfast? 8 in the morning. Yes, we'll come to you. Okay. Филип'ян, другий розділ. Другий розділ, right? We'll talk about the name. Розділ є, chapter. Division. Розділ is division. Oh, the divisions, the chapter divisions. Yes. Literally in Ukraine. So there's no such sermons going on. Why is So that's in Ukraine, it's Globage. Russian? Okay. Never mind, I gotta quit. I need to stop right now. Okay, Philippians 2, and let's keep going. Now, another way to have unity is to stop complaining. Також, ще один шлях, як досягати єдності, це припинити нарікати. So let's now talk about this, complaining. Тепер поговоримо про нарікання. So Paul says, be humble, but then we need to watch out for complaining. Тобто, перше, він сказав, будьте покірними, і тепер поговоримо про нарікання. So let's read verses 12 to 16. 12 вірш, 2:12. Let's read that. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер, у моїй відсутності, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні Божі, діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світло в світі. Додержуючи слово життя на похвалу мені в день Христа, що я біг не надармо, що я працював не надармо. So what I want to focus on now in these verses is how to be considered blameless, in your personal life. Okay. Як тепер нам в 15-му вірші сказано бездоганні, щоб ви були? Як нам в особистому житті бути бездоганним? Now, people sometimes think this is justification, and that's not what's going on here. This is Багато людей думають, що тут говориться про освячення. About phase 1, right? Yeah, this is going to be phase 2. I mean, right, yeah. Phase 2, bordering on phase 3. That's we're getting into reward. Освячення і оправдання, тобто освячення і прославлення між собою взаємно залежні. Тому що наскільки ти освячуєшся, настільки ти славу чи нагороду отримаєш. So verse 16 he mentions the day of Christ. Тому що в 16-му вірші сказано в день Христа, похвала в день Христа. Тобто ми працюємо зараз, на результат буде об'явлений в день Христа. And what Paul makes it very clear. He says in order to be considered blameless in the day of Christ, we need to hold fast the word, І тут That's how we do сказано, it. щоб бути Hold fast. в день Христа бездоганним, треба міцно триматися слова. It doesn't mean Where do you're we find the hold fast to the word? verse 16. 16. Holding fast the Да, word. додержуючи слово життя. Отут сказано, якщо ми будемо дотримуватися, то в день Христа, в день нагороди ми будемо бездоганні. And then we'll see this in other verses too. Бездоганні означає в англійському досконалі, тобто повний результат, без недоліків. It doesn't mean you're perfect in your experience. Це не означає, що віруючий буде досконалим, що за все своє життя він проведе його досконально, ніякої помилочки не зробить. Це означає, що в день нагороди він не буде мати ніякої шкоди, отримає повну нагороду. It's like a cowboy, he's on a horse and the horse bucks him off, okay? Це так, як ковбой. Він на коні, кінь його скидає назад. And you get back on the horse and you keep walking with God. So Але ти повинен знову вилізти, запригнути на коня і їхати далі.
У нас в житті так буває. You finish the race, you know, you're going to keep stay Просто on the тебе horse. скинуло з коня, ну якби ти впав, згрішив, але назад сів на коня і далі їдеш, закінчити дистанцію. So we sin, okay? Ми грішимо, правильно, всякий гріх. Okay, you confess that sin, Ми визнаємо цей гріх, you get back in fellowship, сповідуємо, знову відновлюємо стосунки з Богом and walk with God. і продовжуємо йти, продовжуємо жити життя. And this is how we hold fast the word, you know. Це і є те, що сказано, додержуючи слово життя. Триматися. And when we're complaining, right, and which we do too much. I mean, this is my big sin. Complaining. Коли ми нарікаємо, дивіться, написано 14, все без нарікання робити. Я визнаю, що це моя проблема, дуже багато нарікати. So this is what, you know, interferes with our fellowship with God. See, Коли ми нарікаємо, це чинить якесь таке розділення, чи руйнує наші хороші стосунки з Богом. And you have to be careful here because the X generation, they died in the desert because they were complainers. Нам you know. потрібно уважно чи дуже ретельно до цього дивитися, тому що це все покоління виходу з Єгипту, все померло в пустині, за якого одного головного гріха – за нарікання. So God did not allow them to finish the race. Бог не дозволив їм закінчити дистанцію. Right? Тобто пройти до фінішу, куди він йти. Yeah, he drew a line in the sand and he said, no farther. Literally. Бог кожному з них на піску десь в пустині намалював лінію і сказав, тільки до цього місця ти дійдеш. До кінця ніхто не дійшов з того покоління. And what was their big sin? They were complainers. І один ключовий гріх – нарікання. So we have to be careful of that. Тому нарікання треба до нього серйозно відноситися. And so this is what Paul is concerned about. І Павло про це турбується і про це вчить. And complaining hurts churches. Нарікання дуже вражає чи побиває церкви. It hurts relationships. Побиває стосунки. You know, when you're around someone who complains, it's a burden. You know? Коли ти десь маєш поблизу людину, яка нарікає на все, жаліється, це дуже важко з нею. So here we have Egypt, right? Egypt, right? Так, тут у нас є Єгипет. And here we have the Red Sea, right? Це Червоне море. Here we have the Promised Land, Тут right? у нас Ізраїль, край обіцяний, And here we have the Pustinja, right? і пустеля. And this is a big history lesson too, by the way, right? Це такий урок справжньої історії, по ходу діла. So by faith, they crossed the Red Sea. По вірі вони перейшли море. That's in Hebrews 11:29, Сказано в Євреям 11:28. which is a quotation from Exodus 14:31. І це цитата з 14:39 книги Вихід. So by faith, you know, they crossed the Red Sea. Hebrews 11:29. 29, yeah. 11:29 Євреїв я читаю. Вірою вони перейшли Червоне море, немов суходолом, на що, спокусившись, єгиптяни потопилися. And we know that before that, you know, they kept the Passover, they put the blood on the doorpost. І перед тим вони також діяли по вірі. Бог сказав, треба було ягня заколоти, помазати кров'ю косяки дверей. Вони це все зробили, їли те печене ягня. So here's their salvation phase 1. Тому crossing the Red Sea, Yeah. тому перехід Червоного моря – це спасіння фаза номер 1, те, що ми називаємо як оправдання. Or even, you know, actually it's their baptism. So they Passover, they get saved in one night. They're delivered and then they're baptized as they go across the Red Sea. Можна так сказати, Марк поправляє себе. Можна сказати, що їхнє спасіння, коли вони по вірі отримали життя, це коли вони помазали косяки дверей і знаходились, коли ангел ходив, вони їли. Це ягня. Перехід через Червоне море – це їхнє хрещення, тому що написано навіть, що вони охрестилися в морі. And so then they get out in the desert. І після хрещення, після спасіння і хрещення вони попадають в пустиню. And what do? They complain all the time. І починається якби життя з Богом, і вони нарікають постійно. Вже відразу в перший місяць люди хочуть повернутися. And so God drew a line in the sand after a certain amount of time. І Бог через деякий час, після 1 року, намалював
таку невидиму лінію на піску і сказав, що ви це покоління туди не зайде. So they were not able to enter rest. Це покоління у спочинок не увійде. That was their reward, their blessing. Спочинок було їхньою нагородою, їхнім благословінням. So they walked in circles for 40 years. Тому вони 40 років кругами ходили. And I take it that, I mean, not everybody necessarily being saved, but for the most part, they were a saved generation who died in the desert. Тому я сприймаю, що ці люди, які померли в пустелі, ну я не кажу конкретно про кожного, тому що там всякі люди були. Я вважаю, що в загальному це покоління було віруючі люди, спасенні, тому що вони кров'ю ягняти спаслися і так далі. Проте вони померли, ну це покоління померло в пустині, не отримавши своєї нагороди. And so they died in the desert by the edict of God. Вони за Божим присудом чи встановленням померли в пустелі. And God gave them the sentence, 40 years, 40 years. His wrath, you know, his anger, 40 years. Бог за це нарікання дав їм свій присуд. 40 років ви будете. Пам'ятаєте, за те, що 40 років ходили, за 40 днів ходили ці шпіони, ходили наглядачі. Бог сказав, 40 років ви будете в пустині, рік за день. Yeah, so that's in Numbers 14. And then what's interesting is that, you know, God still forgave them. Interesting, he forgave, you know, Moses prayed, and, you know, God says, I've forgiven them. Пам'ятаємо, що після цього, як вони нарікали і сказали, що ми не дійдемо і не завоюємо, Бог їм простив. Мойсей молився, благав Бога, і Бог простив їм. Nevertheless, you're going to die in the desert. Проте був присуд Божий, ви, це покоління, помре в пустелі. And this whole discussion is brought up in the book of Hebrews. Про це, чи богослівські уроки з цього в листі до євреїв піднімаються. But even Paul talks, he's starting to lead in this direction a little bit when he talks about complaining. Okay. І Павло також тут, в цьому напрямку так рухається. Він говорить про нарікання, пов'язуючи його з самим головним таким відомим прикладом нарікання. See, this can interfere with our ability to finish the race. Тому нарікання, пустеля оця, може зашкодити нам завершити нашу дистанцію. Because complaining is the opposite of giving thanks, right? Тому що нарікання – це протилежна якість чи дія, протилежна до вдячності, до подяки Богу. We're not thankful, see. Тому що якщо ти не вдячний Богові, значить ти вважаєш, що Бог щось не так робить, і ти нарікаєш. And if you're thankful, якщо ти вдячний, you're much more peaceable, right? Значить ти і мирний, ну в тебе мир в серці. You can get along with people that are thankful. Якщо ти вдячний, ти із людьми можеш мир налагоджувати. But if you're complaining, it's hard to be around people that complain. Але якщо ти нарікаєш, то з людьми важко, тому що ти не тільки на щось одне нарікаєш, ти взагалі нарікаюча людина на все, і на будь-що можеш нарікати. So that's like a little illustration to help us understand what's going on here, even in Philippians. Я таку картинку вам намалював, ілюстрацію, як відбулося тоді, і про що ми говоримо тут Филип'ян. So let's look at verse 12. Let's go back to verse 12. 12-й вірш. Let's read that. Verse 12. 12-й вірш. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер, у моїй відсутності, зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Yeah, so here we have, notice Paul calls them brothers, right? Він називає їх my beloved, actually. Right? Мої любі, мої улюблені. So these are his favorite people. He calls them beloved. Це його приємні, близькі люди, улюблені. And they are faithful people, right? Це вірні люди, вірні Богові, вірні дружбі. Paul is proud of them. Павло радіє чи гордиться. They are an obedient church. Це слухняна церква. And then not only he says in my presence only, but even outside of that. І не тільки слухняна на показ, коли я є, ви ніби слухаєтеся, але і тепер ви слухняні. Коли мене немає, ви все одно, це ваша природа. Remember the Exodus generation. Пам'ятаєте, що було в пустелі? Moses disappeared, for 40 days. Мойсей
He was gone for a month. на 40 днів пішов на гору, і за 40 днів в його відсутності ніхто не був It слухняний. was just chaos, you know, when he came back. It just... Він, коли прийшов назад, невідомо, що робилося в таборі. І хто це все міг втихомирити. And even Aaron, he made the calf for everybody. Навіть Аарон не зміг втримати ситуацію, вони його змусили зробити це теля золоте. And Moses says, what's going on here? І Мойсей каже, що відбувається, що ви робите? And Aaron built that calf. І Аарон каже, що я кинув золото в вогонь, дивлюсь, вийшло теля. And he said, well, the people were, kind of complaining, and out popped this calf. It's like it's a miracle. І Мойсей He never took responsibility. запитав у Аарона, і Аарон сказав, що люди нарікали, і я кинув, вони принесли золото. Навіть Аарон не визнав, що він згрішив, що він впав. Він якби хотів це скинути вину на когось. And, this is not what God wants, okay? God wants us to walk with Him even when we're not in church, okay? Even when the pastor's not around. Or when... Бог хоче, щоб люди Божі ходили з Богом по Божих дорогах, навіть коли їхніх пастирів, людських там, пресвітерів, пастирів немає, коли Мойсея немає, коли Павла немає з ними, щоб вони поводились по-божому. I don't really care what people do on Sunday. I want to know what's going on when they go home. Да. Тому що насправді є такий один ступінь оцінки, чи люди прийшли на зібрання, чи вони ходять на зібрання. Ну що це 2 години? Бо мені важливо, як люди ходять, коли мене нема, чи пастора нема, коли Мойсея нема. It's just a show, Тому що в неділю це шоу, всі прийшли. We got lots of shows today in churches, it's just a big show. А в церквах дуже часто ці покази відбуваються. And remember the Exodus generation, they put on a big show around the island. But do you think that the one who doesn't show up and show who walks with the Lord? No, I wouldn't say that either. Ну також не можна сказати, що навіть той, хто в неділю на шоу приходить, що він з Господом ходить всі інші 6 днів. It's important to be there. Yes. Важливо в неділю приходити, я нічого не кажу. Я маю на увазі, що не тільки неділя показує, а як люди ходили без Павла, коли у відсутності, що вони були слухняні. My favorite pastor again, Pastor Breckle. Мій пастор Брекл, що я вам казав, улюблений брат. Yes, Sunday was a big day. Для нього неділя це було щось із чимось. He started services 9:30 to 12. Він з 9:30 до 12 у нас було на зібрання. They were different. He had Bible studies, services, У нас спочатку групи займаються, як біблійна школа для дорослих, потім таке загальне зібрання для всіх в залі. He had a big Sunday school class and then the main service, Спочатку він викладав клас, таке як вивчення Біблії, потім вже зібрання. Then 1,5 години. he repeated it Sunday night, 6 to 8 o'clock. And different people would come? No, well, yes, but he didn't want to. He wanted everybody to be it. They were all different services, each one. І він повторював ще одне зібрання, проводивши ввечері. And he did communion on Sunday nights. І ввечері він інколи робив вечері Господні. Because in his mind, these are the people that are really in fellowship because it's not just a system. See, it's not just Він робив, так сказав, що ми вечері Господні будемо робити ввечері. Тому що він побачив, що в неділю вранці багато людей приходять, ми показали, ми були, а на вечір приходять тільки вірні й посвячені. Він так поставив питання, що вечеря Господня не для тих, хто на показуху приходить, а хто вірний й посвячений. So the communion is not just a ritual. І він сказав, що у нас вечеря Господня це не просто ритуал якийсь, а для тих, хто шукає Господа. God wants consistency, faithfulness. Це такий один зі шляхів його підходу. Тому що він казав, що Бог хоче посвячення і стабільності від людей. Let's go to Matthew chapter 6, Matthew 6. Матвія 6 розділ, наприклад, я привожу вам. Verses 3 let's read verses 1 to 4. 1 to 4. This is in the Sermon on the Mount. З нагодної проповіді. Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі.
Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри по синагогах, на вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді, кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя. Okay, Sermon on the Mount is not about salvation. Нагорна проповідь не говорить про те, як отримати спасіння. It's about entering the kingdom with reward. Вона говорить про те, як увійти в царство, чи увійти в спокій з нагородою. And he's telling his disciples how to get, God's reward. І Христос розповідає своїм учням, і майбутнім учням, як отримати нагороду у Бога. And he says, watch out. І він каже, стережіться уважно. Social media, Не виставляйте Facebook. все у Фейсбук, умови, що який мішок картоплі завезли, чи ящик пряників. Or of course, most Facebook is just really evil now. People are creating their І звичайно, що Фейсбук на початку може був і чимось добрим, але зараз люди виставляють себе жорстко в But Фейсбуці. don't practice your righteousness before men like a show. Не робіть, не поводьтеся правдиво, чи не робіть поступки праведності для того, щоб люди їх побачили і підкреслили це. See, you do things to be noticed. Тому що якщо ви робите, і взагалі це природа людини така, вона щось робить добре і хоче, щоб це люди підмітили. See, you're not doing it for God, you're doing it to be noticed. І якщо бути чесним, ми не робимо багато речей, щоб Бог побачив. Ми хочемо, щоб Бог само собою, але люди, щоб хай побачать теж. And then people say, great job. See. І ми хочемо, щоб до нас підійшли і сказали, дякую, брат, молодець. And then what's the problem? We get a big head, І що стає, в нас наростає така, значить, корона. So Jesus says, watch out. Ісус каже, стережіться, щоб цього не було. When you give money, І тут говориться про милостиню. don't talk about it. Даєш гроші, не розказуй про це всім. That's between you and the Lord. Це між тобою і Господом. And Jesus says, when people give you a pat on the back, Ісус каже, коли тебе хлопають по спині, if you do it for the wrong reasons, якщо ти цього чекав і не з правильного мотиву зробив добро, that's all the reward you get. то все, що ти отримаєш там за тих 1000 гривень чи за ту картоплю, що ти завіз, все, що ти отримаєш, це що тебе похлопали по спині. І все. Let's read the given secret, verse 4, he says, right? 4-й вірш каже, щоб ця милостиня була таємна. Бог бачить таємне і віддасть тобі явно. See, that shows faith. Щоб робити так, треба віру, це показує віру. See, you're walking with God when no one's watching. See? Бачите, як відбувається? Ви ходите з Богом, ви мислите по-Божому, молитесь, коли ніхто цього не бачить майже. Більшості нашого життя не бачить. Nobody else sees that, but God does. Ніхто не бачить, але Бог бачить. And the same with prayer. He goes on, І the так same само thing. з молитвою, з 5-го вірша. People, verse 5, read that. Як молитеся, не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді, кажу вам, вони мають уже нагороду свою. І все. Їх люди побачили чи сказали. Verse 6. А коли ти молишся, вийди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Go in your closet, go at home. Do this at home, do it privately. Так, молися приватно в своїй кімнаті. Verse 16. 16. А як постите, то не будьте сумні, як оті лицеміри. Вони бо зміняють обличчя свої, щоб бачили люди, що постять вони. А ти, коли постиш, намасти свою голову і лице своє вмий. Щоб ти посту свого не виявив людям, а Отцеві своєму, що в таїні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Yeah, and then verse 17. Yes, I just read. Oh, okay, verse 18. Also. Oh, okay, so you read it everything. Yes, 16 to 18. Thank you. So, again, God rewards what you do by faith in private.
Бог нагороджує те, що ти робиш для того, щоб Він бачив по вірі. Now, Хоча це невидимо для інших. who is Jesus talking about especially here? Про кого Ісус тут натякає? Про кого Він говорить? The Pharisees. Про фарисеїв. Okay, the legalists. А фарисеї – це законники. It's just a big show. Тому що це великий показ. It's a big show to get respect Великий показ, щоб отримувати повагу від людей and to get money. і гроші, звичайно. And then so chapter 6, Jesus criticized their practices. Тому в 6 розділі Ісус здебільшого виводить назовні чи показує їхню практику релігійного шоу. Chapter 5, Jesus predicts, he criticizes, I should say, he criticizes their interpretation of the Bible. В 5 розділі Ісус критикує чи говорить проти того, як вони тлумачать Писання, чи перекручують. В 6 розділі, як вони поводяться, щоб їх хвалили. Let's go back to chapter 5. Давайте ще з 5 розділу. So Jesus is talking to his disciples, right? Тут Ісус нагодну проповідь в першу чергу для Let's read учнів. verse 3. Третій вірш говорить: блаженні в Богі Духом, бо їхнє є Царство Небесне. Okay, so if you're poor in spirit, right? Якщо ти в Богі Духом, And you show this in your life, you're dependent upon God. в Богі Духом, це той, хто в духовному житті залежить від Бога. Ти показуєш це. This kingdom belongs to you. Це царство належить тобі. You're an owner. Ти, You're an owner. ти власник цього царства. It belongs to you. It's your possession. Тому сказано блаженні в Богі Духом, бо їхнє є, тобто воно їм належить. So you're not merely there, you're an owner. Хоча ви не знаходитесь буквально там ще, але ви власник цього. So Володієте цим. through these grace characteristics, Тому через ці характеристики благодаті, stay away from the complaining, right? які характеристики? Уникати нарікання, не допускати нарікання, But to be dependent upon God. але бути вдячним, бути залежним від Бога, а не казати, що я хотів по-моєму, і Бог мені не дав, і ти нарікаєш. That's the prerequisite to reward, blessing in the kingdom. Тому, коли ти вдячний і не нарікаєш, це пряма дорога до того, щоб отримати благословення в царстві. Verse 5, read that. Verse 5. 5. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Yeah, so now you're an owner not just of the kingdom here, but everything, right? The earth. Ти будеш учасником тих, хто вспадкують всю землю, кому Бог Христу і разом тим людям дасть в спадщину, поклавши всіх ворогів під ноги всю землю. I want a little piece of real estate in the state of Washington. That's what I'm looking for. Я вспадкую землю, тому я лагідний, щоб спадкувати землю, і мені треба, щоб Бог в Вашингтоні там виділив землю. Notice verse 10 to 13. 10-й вірш. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радіть та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами. Yeah, so again, he's talking about how to enter the kingdom with reward. This is a Sermon on the Mount. Проповідь на горі, Нагорна проповідь. Її ціль, Ісус учить своїх учнів, як увійти в царство з нагородою, чи як нагороду в царстві отримати. And if you disciples listen to these legalists, okay, Якщо Христос каже учням своїм, ви будете слухати цих законників, цих фарисеїв, you're going to lose your reward. ви отримаєте таку саму нагороду, як і вони. По плечу похлопають вас на землі. Там нагороди ви не будете мати. It's false teaching. Тому що вони лжевчителі, вони неправильно вчать. And this will interfere with your ability to enter the kingdom with rewards. І ці лжевчителі зашкодять вам отримати в царстві нагороду. Тому Христос каже, я вам кажу, як треба отримати нагороду. Let's read verses 13 and 14. 13. Ви сіль землі, коли сіль звітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба що щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Verse 14. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. And verse 15. 15 вірш.
і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник і світить воно всім у домі. Verse 60. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Now, let's go back to Philippians 2, okay? Другий розділ до Филип'ян. And notice that very similar. Very similar. Let's go to Philippians 2. Дуже подібні слова тут також знаходяться. And what does Paul say in verse 15? Що Павло в Let's read it 15 again. каже? Щоб ви були бездоганні та щирі, невинні діти Божі, серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світло в світі. And then verse 16, to hold fast to Одержуйте слово життя на похвалу мені в день Христа, що я біг не надармо, що я працював не надармо. Let's go to the book of Numbers. Numbers 11. Numbers 11. Числа 11 розділ. Numbers 11. Числа 11. So let's go there, Numbers 11. And I think I want verse 1, right? 1 and 2. Перший вірш. Right. І став народ голосно нарікати до Господніх ушей. І почув Господь, і запалав його гнів, і загорівся між ними Господній огонь, та й пожер їх у кінці табору. А народ став кричати на Мойсея, до Мойсея, а Мойсей помолився до Господа і погас той огонь. Verse 4. А збиранина, що була серед нього, стала вередувати, і також Ізраїлеві сини стали плакати з ними та говорити, хто нагодує нас м'ясом. Yeah, they wanted some meat. Ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті даремно, огірки, і дині, і пір, і цибулю, і часник. And then verse 6, they're complaining, right? І тепер 6-й вірш нарікають, а тепер душа наша в'яне, немає нічого, тільки манна нам перед очима. So now they're complaining about the manna, you know. Вони нарікають уже на манну. So it's a problem for us, right? І такі проблеми і нам стаються. Let's go to chapter 14. Chapter 14. Right? Numbers. Numbers 14, right? Same chapter, same book, yeah. It's almost empty. розділ. So Numbers 14, let's read verses 1 and 2. 1 to 3. Перший вірш. І зняла зойк уся та громада, та й заголосила. І плакав народ той тієї ночі. І нарікали на Мойсея та на Аарона всі Ізраїлеві сини, та й сказала до них вся громада, о, якби ми померли були в єгипетському краї, або щоб ми померли були в цій пустині. І нащо Господь провадить нас до того краю, щоб нам попадати від меча? Жінки наші та діти наші стануть здобиччю. Чи не краще нам вернутися до Єгипту? Yeah, so they're complaining and they want to go back to Egypt. Нарікання призводить до того, що вони вже хочуть вертатися в Єгипет. Okay, so this was a constant sin. It went on and on. This Це complaining був sin. гріх постійного характеру. Вони нарікали постійно і скрізь. And so what happened? І що сталося? They wanted to go back to Egypt. Вже вертаємося в Єгипет, кажуть. What did God do? Що Бог зробив? Instead of going back to Egypt, right? Бог не повів їх назад в Єгипет, куди вони хотіли. So they spent 40 years in the desert, right? Але 40 років у пустелі їм призначено. And God blocked their way. І Бог заблокував їм прохід. And they were not able to enter into the promised land of blessing. Бог не дозволив їм увійти в обіцяний край. Це край благословіння, земля, яка тече молоком і медом. You know, they didn't believe, see, they didn't trust God with their daily lives. Тому що вони не вірили Богові, в що не вірили? Що Бог їх туди заведе, вони не вірили Богові в їхньому щоденному житті, в щоденному ходженні. See, they believed God to get out of Egypt. Вони вірили Богові, коли треба було спастися від ангела-губителя, вийти з Єгипту, And God did it for them. і Бог спас їх. But here, this is by faith, and you need to show something. Тобто перша фаза спасіння, вона по благодаті, це Божий дар, інша тварина, як інша особа помре. Тепер друга фаза спасіння. Тут ми спасаємось благодами,
ділами. Треба щось зробити для спасіння. See, here's where they have the problems. І отут у них і виникли проблеми. Not, trusting God for salvation is one thing, but trusting God in your daily life is another. Тому дивіться, розрізняємо. Довіритися Богу і отримати спасіння – це одна річ, вона сталася в Єгипті, але довірятися Богові в нашому щоденному житті при всяких складнощах великих і маленьких щоденного життя – це зовсім інша річ. So, here we have their redemption, right? He's Kuplenia. Тобто в Єгипті в ту ніч Пасхи ми маємо викуплення кров'ю іншої особи. But here is where they got in trouble. Але в другій фазі, ось тут вони попали в складнощі. And by the way, Jesus talks about trusting God with your daily life in Matthew 6, the Sermon on the Mount with money. It's a big discussion. Ісус каже в 6 розділі від Матвія про те, щоб ми довірялися Богові в щоденних питаннях життя з грошима, тому що в 6 розділі Ісус широко про гроші там говорить. And he's always criticizing his disciples for their unbelief relative to trusting him daily. See? І Ісус учнів постійно докоряє, бо дуже часто в Євангеліях вони йому не довіряють. See, we have most of our troubles trusting God with our daily lives, guys. Тому ми, друзі, маємо найбільше проблем в довірі Богові в цьому нашому щоденному житті, в щоденному ходінні. And what do? І що ми робимо? We complain. Ми нарікаємо. So we're not trusting God, and so Ми не довіряємо Богові, а починаємо нарікати. we think the worst, Коли починається якась проблема, ми думаємо, що все піде найгіршим чином, and then we start to complain. і починаємо нарікати. Now, Хоча Бог може провести і найкращим чином. remember the Abrahamic covenant, right? Пам'ятайте, згадайте, що Бог сказав Аврааму в заповіті. Which preceded the Exodus generation, right? Заповіт з Авраамом був ще перед виходом з Єгипту, правильно? God promised them the land. Бог сказав в цьому заповіті, що я вам, твоєму насінню, дам землю, The seed, дам насіння right? And the blessing. і благословіння. And there's other things too, but those are the primary things. І ще там інші менші речі, але це таких три ключових головних. Now see, the people believed this. See, Люди повірили в насіння, the Messianic seed, they were saved. насіння Месії, вони вийшли з Єгипту. They were redeemed. Тому що це ягня говорило в майбутньому про Месію, який прийде, постраждає. Вони викуплені. Where they struggled was with these. Але вони мали складнощі з земля і благословіння. God made a promise about the land, right here. Бог обіцяв Аврааму і дав обітницю, що його насіння Аврааму буде жити там, So нащадки. they got out in the desert, Вони опинилися в пустині, and just strictly horizontal, right? і в пустині все однакове. And they forgot about the promise to Abraham about the land. І забули за те, що Бог обіцяв Авраамові і їх приведе в землю. And so what happened? І далі відбувається таке, They died in the desert, що 40 років за невірство померли. and their blessings were minimized. І благословіння були в них мінімальні. Now, Ну, які? having said that, Благословіння які мінімальні? Ну, діти в них народжувалися, діти увійшли. Але саме це покоління не. having said that sad story, okay, right? Сказавши вам цю таку сумну історію, Okay, it's still true that after God said no more, after God sentenced them to die in the desert, сказавши вам цю сумну історію, треба сказати, що навіть після того, як Бог сказав, все, далі за цю лінію ви не зайдете. spiritually they did a little bit better. Духовно вони почали себе поводити трошки краще, хоча вони вже знали, що ми туди не зайдемо. It's not great, but it's something. You can see some positive things occasionally. Тому це дає нам якусь таку надію. Не дуже добре те покоління якби прожило життя, але вже якось чуть-чуть воно почало
по вірі поступати. Хоча Бог сказав їм, ви не уйдете. God took care of them 40 years. Бог 40 років за них турбувався. That they had Bible classes for 40 years. 40 років Мойсей їх навчав Біблію. And they worshiped the tabernacle for 40 years. Вони читали те, що Мойсей написав, ходили, поклонялися в скинію, God носили led ту them. скинію з собою, Бог їх проводив. Okay. So Бог давав їм перемоги на дорозі. what they were not, they weren't allowed to finish the job. See, that was the, Що було покаранням, що Бог не дозволив їм закінчити дистанцію. see, they disqualified themselves from the race. See. Тому вони самі себе дискваліфікували з цього забігу. So they said, I want to go back to Egypt. Just walk. They got out of the race. Тому що треба було йти вперед, а вони сказали, ніби як бігун біжить, потім розвертається і каже, я біжу назад в Єгипет. Now, did God allow them to go back to Egypt? Бог дозволив їм вернутися в Єгипет? Ні. So they're here. Вони там залишилися, де в пустелі. Okay, so this is what can happen when we complain and we're not trusting God. See, so watch out. Те саме станеться з нами, пише Павло, як і з євреями. Якщо ми не довіряємо Богу, те, що Бог сказав, і в нього немає ніяких проблем виконати це, а ми нарікаємо і не віримо, то буде така пустиня і дистанція не завершена. And this is why Paul says, work out your own salvation with fear and trembling, guys. Тому Павло і каже, звершуйте своє спасіння зі страхом і трепетом. Яке спасіння? Другу фазу спасіння – освячення. Remember the book of Proverbs. Досягайте освячення, іншими словами, зі страхом і тремтінням. Remember the book of Proverbs. Книга приповістей. We studied this 2 years ago, right? 3 years ago. 3 роки Almost назад. 3. Почти 3. Proverbs begins with the fear of the Lord, right? Приповісті починаються зі страху Господнього, And then початок мудрості страху Господнього. it ends with a woman who fears the Lord. І закінчується жінкою, розділом про жінку, яка має страх Божий. And everything in between is the fear of the Lord. Okay, І we все have 31 між цими chapters. розділами, 31 розділ, все говорить про те, як нам боятися мати страх Божий. How to practice God's wisdom in daily life. Як практикувати Божу мудрість у щоденному житті. Trust in the Lord with all your heart. На Бога надіятися всім своїм серцем. Do not lean on your own Не understanding, покладатися на своє розуміння. but acknowledge Him and He will, make your path Але straight. визнавати Господа, і Він зробить наші шляхи прямими. So the straight path to blessing, see. Прямий шлях в землю до благословіння. Let's go to Hebrews 12:21. Hebrews 12:21. Let's go Євреям there. 12:21. Hebrews 12:21. And let's read that. 12:21. І таке страшне те видіння було, що Мойсей проказав, я боюся й тремчу. Yeah, so here Moses respected God. Тут Мойсей боїться Бога, шанує Бога. Verse 20 is interesting, right? 20-й вірш цікавий. Не могли, бо вони того витримати, що наказано, коли звірина до гори доторкнеться, то буде каміння побите. Okay, everybody says they want to have God speak to them, Всі хочуть, і сьогодні дуже багато розказують, а інші також хочуть, щоб Бог до них проговорив. You don't want that, I'm sorry. Я вибачаюся, якби хто читав Біблію і почули, як Бог говорить, як до євреїв Бог проговорив. God spoke and people were, Terrified. they were terrified. Коли Бог говорив тут спочатку до людей, люди полякалися, були налякані. Even Moses was terrified. Навіть Мойсей сам злякався і тремтів. And so, God needs to be respected. Бога потрібно шанувати і боятися. Notice chapter 12, verse 29. Verse 28 and 29. 12:28. Let's read that. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і зо страхом. Бо наш Бог, то палючий огонь. Our God is a consuming fire actually is a quotation from Moses. Це слово палючий, про палючий огонь, це цитата з Моїсея взята. It's from the book of Deuteronomy. З книги Повторення. And Moses warns himself
And the generation, Joshua's generation, watch out, he says, look what happened to us. Our God's a consuming fire. Мойсей попереджує Ісуса Навина і те молоде покоління, яке має йти далі в землю. Він попереджує і каже, дивіться, що сталося зі старим поколінням. І ви так не поступіть, бо наш Бог то палючий вогонь. Let's go to Deuteronomy chapter 4. Deuteronomy 4. Повторення. Deuteronomy 4. So Deuteronomy 4. Повторення 4 розділ. And let's start with verse 32. 4:32. 32. Бо питайно про перші дні, що були перше тебе, від того дня, коли Бог створив людину на землі, і від кінця неба і аж до кінця неба, чи бувало щось таке, як ця велика річ, або чи чути було щось таке, як вона? Чи чув народ голос Бога, що говорив із середини вогню, як чув ти і жив? 37. All through these verses. Yeah, 33 to 37. Або чи намагався який Бог піти взяти собі народ спосеред іншого народу пробами, ознаками, і чудами, і війною, і сильною рукою, і раменом витягненим, і страхами великими, як усе те, що зробив був вам, Господь Бог ваш, в Єгипті на очах твоїх. Тобі було показано це, щоб ти пізнав, що Господь Він Бог, і нема іншого, окрім Нього. Він дав тобі з неба почути Його голос, щоб навчити тебе, і на землі показав тобі свій великий огонь, і слова Його чув ти зсередини огню. Yeah, so God did special things for the Exodus generation. Бог особливі відкриття чи такі слова свої говорив для цих людей, що вийшли з Єгипту. And His word was compared to fire. Його слово порівнюється з вогнем. And God torches us, with His word. І Бог He's purifying us. Своїм словом нас очищає, якби опалює все негідне. Let's go to 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 9. 1 Corinthians 9. Перше до Коринтян, 9 розділ. And here we have the Exodus generation. Тут також говориться про покоління виходу. The Corinthian church about the Exodus generation. Павло попереджує коринтян, нагадує їм про цю історію. And the Exodus generation had a lot of problems. They're very similar to, there potentially could be like the Exodus generation if they don't watch out. So, Так як Павло бачить дуже багато проблем в цій Коринській церкві, вони йому нагадують тих впертих і нарікливих віруючих покоління виходу, і тому він приводить їм ці приклади. let's read verse 24 to 27, 24, chapter 9. 9:24. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, невом, на напевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Yeah, Paul warns himself here Павло сам себе тут попереджає, that he might be disqualified що він сам може бути знятим з дистанції. from the prize, right? З дистанції за нагороду. What happened to Moses? Мойсей що? Де його нагорода? He died in the desert with his Бог sheep. зняв його з дистанції. Now Moses got to see, I know, Ми знаємо, що Бог повів його нагору, показав, but he died with his sheep. але Мойсей помер зі своїми вівцями непокірними. And Joshua and Caleb, they go in. А Ісус, Навин і Халев вже повели народ далі. But what happened to Moses? Але що сталося з Мойсеєм? Well, he broke faith, it says. Тому що сказано, faith, He broke faith. Yeah. тому що він порушив віру. Remember, God said, speak to the rock. Порушив віру яку? Віра – це діяти по тому, що Бог сказав. Бог сказав йому, скажи для скелі.
What did Moses do? А Мойсей He struck the зробив rock. по-своєму. Коли Бог каже зробити так, а ти робиш так, по-своєму це означає гріх. Then he did it twice. Далі, Мойсей ще й 2 рази вдарив ту скелю. Now, who is the rock? Скеля це хто? Символічно. Jesus. Yeah, so he Христос. beat Jesus twice. Це означає, що він якби показав такий приклад, що Христос буде вдарений двічі, Christ died once. а Христос був вдарений 1 раз, покараний. Так? All right, chapter 10. Let's read Це в verse 10 1. розділі. Verse 10, говориться. right? Тобто Мойсей порушив символізм, який Бог приготовив у старому заповіті про Христа. А Христос має I'm having some fun. Chapter 10, verse 1. 10:1. Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під Хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море. І всі охрестились в Хмарі та в морі Мойсея. І всі їли ту саму поживу духовну. Verse 4. І пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос. Yeah, so the rock was Christ. Скеля то це й був Христос. Verse 5 and 6. Але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі вони. These are examples for who? For who? Для кого це The Lakavo? приклади? Це For були us. приклади For нам. us. Нам. It's a history lesson. Тому що це урок історії. Don't do what they did. Не робімо того, що вони зробили. And don't think you can't do this. Okay. Don't think that. It's not true. І не думайте, що ми зможемо бути сильніші них. Ніколи не зможемо. Notice verse 9. 9 вірш. Ані не Verse 10, випробовуйте. I'm sorry, verse 10. 10. Ані не нарікайте, як деякі з них нарікали, і загинули від погубителя. Then verse 12. 12. Тому то, хто думає, ніби стоїть, він нехай стережеться, щоб не впасти. Yeah, watch out, guys. Уважно, Fear and trembling. стережіться зі страхом і тремтінням. And then verse 13. 13. Досягла вас спроба не інша, тільки людська. Але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. The desert was considered like the years of temptation, you know. So God, Пустеля розглядалася як спокуса, пустиня випробування. so trust God. Але це була спокуса рівнозначна чи людська, ніяка не надмірно, не вище людських можливостей. І треба довіряти Богу. If you have a temptation, right? Якщо спокуса є, Even in the desert, you can be tempted. навіть в пустелі можна отримати спокусу, хоча там такого нічого немає. And today, the world is so materialistic, it's just outrageous. Сьогодні світ настільки матеріалістичний, стільки речей всяких придумано, щоб бути спокусою. See, the communists and the capitalists, they fought over materialism so strongly. Now we're all drowning in it. You know, it's just Капіталісти, комуністи, точка їхньої боротьби була за матеріалізм, тобто як цінні речі в світі добувати, і як люди мають володіти. Ці казали, що людина, що заробить, те буде мати, комуністи казали, що ми всі заробимо, всі будемо мати одна. Коротше, вони боролися за матеріальне, а зараз все це матеріальне прийшло, і ми втопимося в ньому. So Paul says, you have a temptation, God's grace will help you. Тут Павло каже в 13 вірші, якщо є спроба, тобто випробування, Божа благодать не попустить, щоб ви впали, вона допоможе. He will not allow you to be tempted above and beyond what you can't bear. Бог не допустить, щоб до вас прийшла спокуса більше вашої духовної сили, Бог цю силу знає. So again, work out your own salvation with fear and trembling. Знову повторимо те, що сказано. Досягайте свого спасіння зі страхом і тремтінням, звершуйте своє спасіння. Let's go to 2 Timothy chapter 4. 2 Timothy 4. 2 Тимофія, 4 розділ. 2 Timothy 4.
Друге до Тимофія, Let's read verses 6 to 8. 6 to 8. 4-6. Бо я вже за жертву стою, і час відходу мого вже настав. Я змагався, He will die. On room. тобто я помираю. Маю померти невдовзі. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь суддя праведний. І не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. So we get the real corona, right? Тому там буде справжній вінець. You know, the crowns, right? So now you become an owner, see. You have the right to rule. Корона, чи вінок, і ми будемо володарі того життя, як ми говорили раніше, чи володарі того царства. А той, хто в царстві ходить з вінком чи з короною, той є князем чи царем. Христос буде головним царем, а ми будемо князями володіти землею. So you finish the job of faith and you get a crown. Якщо завершиш свій змаг, слово змаг означає біг, дистанцію, то і з хорошим результатом отримаєш нагороду. And a crown means the right to rule, right? І в біблійній мові нагорода, корона означає право управляти. Jesus told the disciples, you will judge the 12 tribes of Israel. Ісус учням сказав, що ви будете судити 12 колін Ізраїлевих. So I mean, you know, this was a big discussion with the disciples. Це з As учнями. Protestants, we ignore this. We don't Ми pay attention to it. ми як протестанти, зауважте, що ви не чуєте таких проповідей, ніхто цього не пояснює, що учні будуть управляти, судити Ізраїлеві коліна, що ми будемо управляти на оновленій землі в тисячолітньому царстві, але це все є в Біблії, треба його розвивати. Let's go to James, the book of James, right? Тому що наше все богослів'я спроєктовано на небеса, і ми на небесах і все. Книга Якова, лист Якова, Verse 2, 2 to 5, chapter 1. перший розділ, другий вірш. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Yeah, so verse 2, consider it joy when you're going through trials, or the Коли desert. впадаєте у всякі випробування, майте повну радість, чи розглядайте це як радість, наприклад, коли ви в пустелі. God is testing our faith. Бог випробовує нашу віру. We had the COVID crisis, right? У нас була пустиня ковіду, наприклад. Shut down the churches, you know. Церкви закривалися дуже сильно. Now we have a war. Тепер війна. Церкви деякі розпалися. God is testing our faith. Бог перевіряє нашу віру. What do we do? Що робити тоді? Ask for wisdom. Просімо про мудрість. God will give me the book of Proverbs, right? Teach it Бог to you. дає мудрість, Бог дав уже мудрість. Книга приповістей вчить мудрості. And this will help you get through the crisis of life. І мудрість Божа допоможе нам пройти всі кризи життя. Verses 11 and 12. 11 вірш. Бо сонце зійшло зо спекотою, і траву посушило, і відпав цвіт її, і зникла краса її виду. Так само зів'яний багатий у дорогах своїх. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Here's another crown. Ще одна нагорода, ще один вінець. Crown of life, right? Вінець життя. So, these crowns are offered by God for faithfulness. Ці вінці будуть роздані Богом за вірність. Faithfulness to the desert trials. Вірність у випробуваннях, вірність у пустині. А пустиня – це для нас, сучасних віруючих, це випробування нашого життя, нашої дороги з Богом. Let's read Hebrews 4, verse 11. 4:11. Євреям 4, до Євреїв 4:11. Отож, попильнуймо ввійти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. Yeah, so
Be diligent into that rest, finish the job. Увійти до відпочинку. У євреїв відпочинок був обіцяний край, у нас відпочинок це увійти в царство, бути учасниками в царстві Христа. And then chapter 3, Paul warns them, or the author of Hebrews warns them about the Exodus generation, right? In chapter What 3. happened to them? Yeah, what, they died in the desert. Hebrews 3. І Євреям 3, Verse 17. Євреям 3:17. На кого ж він гнівався був 40 років? Хіба не на тих, хто згрішив, що їхні кості в пустині полягли? Проти кого він був присягався, що не війдуть вони до його відпочинку, як не проти неслухняних? І ми бачимо, що вони не змогли війти за невістою. So they didn't trust God here in the Вони desert. були неслухняні Богові в пустелі. Вони слухняні були, коли виходили, коли отримали спасіння, коли помазали косяки дверей. So chapter 4:11 he says, let's be diligent to enter that rest. Don't be like the Exodus generation. Тому в Євреям 4:11 і сказано, отож попильнуймо війти до того відпочинку. Як попильнуймо? Щоб не бути неслухняними, як вони, будьмо слухняними, щоб ніхто не потрапив у непослух, за прикладом тих. Let's read chapter 6, verses 9 to 12. 9 to 12. 6 розділ, 9 вірш. Та ми сподіваємось, любі, кращого про вас, що So спасіння here's the better things right here, right? кращого про вас. Кращого, ніж ті, хто загинув в пустині 40 років, пробувши там покоління виходу. Та ми сподіваємось, любі, кращого про вас, що спасіння тримаєтеся, хоч говоримо так, тобто хоч попереджуємо серйозно. Та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любові, яку показали в ім'я Його ви, що святим послужили та служите. Ми ж бажаємо, щоб кожен із вас виявляв таку саму завзятість на певність надії аж до кінця, щоб ви не розлінились, але переймали від тих, хто обітниці святковує вірою та терпеливістю. So he says, finish the job. Finish the Він job. каже, закінчіть цю дорогу, пройдіть цю дорогу, цю пустиню. And work out your own salvation with fear and trembling. Зі страхом і тремтінням звершуйте своє спасіння. So in the day of Christ, Тому що в День Христовий it'll be a day of blessing. ми отримали благословіння, щоб це був день благословіння для нас. Now, notice verse 10. This is really interesting to me. Okay. 10-й вірш мені тут цікавий. Та не є Бог несправедливий, щоб забути діло ваше та працю любові, яку показали в ім'я Його ви, що святим послужили і служите тепер. Okay, so when we talk about crowns Коли ми говоримо про нагороди чи вінці, or entering rest, або увійти в спочинок, to get these you have to finish the job. щоб отримати це, нам потрібно завершити справу чи дистанцію. Okay, but all the rewards that you may do individually, that's a different discussion. Проте ми всі будемо мати різні нагороди. Це зовсім інша тема. Here he says God will not forget the good works you've already done. Тут сказано, що Бог не забуде ваше діло і працю любові. And you'll be rewarded as such. І за це ви будете нагороджені. But if you want these, which is really the payday, finish the job. І якщо ви хочете це, вам потрібно завершити цю дорогу, завершити цю дистанцію. Hold fast the word of life. Міцно триматися слова життя. This is mentioned in Hebrews 4, chapter 10. Again, hold fast, the word of life. Міцно триматися, сказано в 4 розділі до євреїв, в 10 розділі до євреїв. Часто згадується. Also, Jesus, he told, remember, he said, you guys know this passage. Jesus says, Я думаю, що ви even знаєте, if you give a drink of water, ви знаєте це місце. Якщо Христос сказав, навіть якщо ви дасте комусь кухоль води в ім'я пророка, так? okay, this will not be forgotten. Це навіть така маленька річ не буде забута. So individual rewards are going to be all tallied up, and you're going to get them. Тому всякі
І особисті справи, маленькі справи, за все це Бог відплатить. But if you want to be a ruler in God's coming kingdom, Але якщо ви хочете бути вище того всього, бути управляючим в Божому грядучому царстві, finish the race. нам потрібно завершити дистанцію. And there's going to be a tremendous payout, a tremendous reward. Тому що для тих, хто завершить дистанцію, буде величезна відплата. And you're going to be blessed with Jesus on a scale that's І incredible. ви будете, ті, хто завершить цей біг, вони будуть неймовірно більше інших нагороджені, підняті в управлінні, в статусі разом з Ісусом. Давайте запитаємо таке питання. Тобто, якщо хто 40 років в пустині буде ходити і не увійде в спочинок, то Бог йому там за кружку води, за там щось віддасть. Але Як холодняє з огня. okay, I'm saying that even though some of us may go in circles in the desert, Yes. and we will not enter the rest, but God will pay for our cup of water. Right. For example. Exactly. That's what I'm saying. And Phineas is an example. Remember Phineas? Yes. And what do you mean to finish the job? What we are to do? To hold fast? Yeah, to hold fast until the end. Yeah. So this It's is like Paul. God's champions, the Yeah. best of the best. Paul says, I have finished the race, I have fought the faith, and he's about ready to die. And so God has given me the crown of life is now mine. Yeah. So this in the desert, they are not grown, they are not, they don't proceed in faith. Yeah, there's a problem. Yeah, there's Little- problems. Yeah. So God disciplined them War. severely. Yeah. Warm, not hot weathers. All right. I like the right. Іншими словами, ми говоримо про віруючих, які порівнюються до покоління виходу, які вмерли в пустині. Це всякі віруючі, які повірили в Ісуса Христа, але живуть таким життям не холодним, не гарячим, і трохи віруючий, не віруючий, прибрехав і прикупив і те все таке. Але ті, хто міцно тримаються слова життя, хто зі страхом і трепетом звершують своє спасіння, такі чемпіони, потужні віри, які думають не про земне, а про небесне, які знають, що це життя дане не для того, щоб тут пожити, а щоб зібрати собі скарб на небі. Оті найкращі будуть управляти з Богом. Не всі віруючі з Христом, не всі віруючі будуть в кінці кінців управляти з Христом. Найкращі з найкращих. Але всі посаджені разом з Христом. But all of them are seated in heavenly places with Christ. Those who Well, by position. позиційно, так. Yeah. So that they have, Тобто вони спасені, yeah. So that they're in the body of Christ. вони в тілі Христовому. Yeah. But whether they'll be owners, Так, чи вони будуть в Царстві Божому, грядучому, володіти чимсь будуть? Там, містами чи God wants us to practice. And we are talking about the millennial kingdom. Well, I think also for eternity as well. Because On the new earth. Revelation 2 and 3 has warnings and blessings, rewards for both the millennial kingdom and for eternity. So I think it's for both. Тому вони будуть власниками, ці, хто з вінцями, не тільки над якимись територіями, чи не тільки в тисячолітньому царстві, а й коли настане після тисячолітнього царства нове небо і нова земля, вони будуть власниками чи управляти якби соправителями Христовими на новій землі. Чи над планетами. Ми не знаємо, що не відкрито. Hebrews is a big discussion and related to his question, and it would take us all night to answer his question. About what? About we're now seated at the right hand of God by position. Так, оце, що ти, Руслан, запитуєш, це лист до євреїв про це говорить в основному. Це інші трошки вищі вивчення, я його зачіпаю, але це не моя тема. The entire book of Hebrews answers your question. So it's позиційно посаджені на небесах. And my view is that you can lose your position because we see this throughout the Old Testament. Reuben was the firstborn, but he lost his firstborn position. Position in heaven. Yeah. And then what would happen to you? Well, it's not salvation; it's the right to rule. Yeah. See.
Ота позиція, це друга картинка, ота позиція, що була отут на небесах з Христом, це позиція, щоб управляти. Христос має місце і запрошення всім віруючим і відкрите. В нього немає тільки 100 місць чи 1000 місць. Всі, якщо буде для всіх ця позиція управляти. So, Проте я see, вірю, каже, Judah, Марк каже, я вірю про те, що свою позицію управляти, як по старому заповіту, ми бачимо, скільки людей втратили те, до чого їх було поставлено. Юда мав бути один з апостолів. Рувим був перворідний син і втратив свою позицію, завдячуючи негідному вчинку. so, Рувен, yeah, Judah replaced Reuben, okay. Esau, he lost, Ісав втратив, продав свою, he's mentioned in Hebrews 12. і він згадується в листі до євреїв. And then the church is called the firstborn, very interesting, І церква названа, що in це Hebrews 12. в 12 розділі, що це собор зібрання первістків, первородних. And see, in Hebrews you have some of the strongest verses on eternal security, but also the strongest warnings. See, it's interesting. Цікаво, що лист до євреїв це такий самий сильний лист про безпеку нашого спасіння з одного боку, а цікаво, що з другого боку самі найсерйозніші застереження, щоб не відпасти, також знаходяться в листі до євреїв. And the Exodus generation is the primary example that he uses throughout the book. І в листі до євреїв це покоління виходу, це основна ілюстрація, якою він користується, щоб показати